Насолоджуватись Україною можна і так. Ось так солодко і патріотично юний чернівчанин Влад допомагає волонтерам координаційного центру Буковина українському війську. Треба допомагати нашій армії, яка воює у зоні АТО, і щоб вони мали що їсти, мали чим лікуватися, щоб у них були медикаменти і одяг. Незважаючи на свій юний вік, ці маленькі патріоти частину кишенькових грошей віддають на благочинність. Завдяки ним і ще багатьом небайдужим чернівчанам на акції «Насолоджуйся Україною» було зібрано 6200 гривень. Ідея буквально виникла з повітря, каже волонтер Євгенія Ващук. Сиділи просто в нас в координаційному центрі і так, а давайте організуємо акцію. І от, а яку? Давайте залучимо кондитерів нашого міста і назвемо «Насолоджуйся Україною». Кекси, печива, тортики і на кожному ніби знак вироблено в Україні, українцями і для українців. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.